Вітаю, друзі! Ви постійно пишете, розкажи про те, що відбувається у нас з ППО. Чому ми не можемо збивати всі шахеди? Що у нас з цими дронами, які повинні їх збивати? У нас є ракети чи нема? Що відбувається? От про все це та інше будемо говорити сьогодні. Говорити будемо з людиною, яка добре на цьому знається, бо є офіцером резерву ППО і директором з розвитку одного з оборонних підприємств. У нас сьогодні Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Пане Анатолію, дивіться, у нас взагалі ми починаємо так з технічних питань, а тут не дуже приємно. Нашого президента спіймали, як би так пом'якше сказати, на брехні або на маніпуляції. Дефіцит ракет, перехоплювачів для Петріот в ЗСУ у січні 26-го року, який став причиною ураження енергетичної інфраструктури, взагалі ніяк не був пов'язаний з затримкою платежів від європейських донорів або з іншими фінансовими проблемами, попри заяви Зеленського. Це офіційна заява чиновнику НАТО. Більше того, вона сталося тільки після того, як Зеленський на зустрічі в Давосі звинуватив Альянс, що їх затримки призвели до таких руйнацій. І тут стала цікава ситуація. Не часто НАТО подібне коментує. Офіційний представник Альянсу, що спілкувався з журналістами напередодні засідання міністрів оборони держав-союзників, надав за правилами НАТО інформацію на умовах анонімності. При цьому категорично заперечив, що існувала взагалі хоч якась затримка постачань і що вона була пов'язана з фінансуванням. Також у НАТО заперечують самі заяви про затримку постачання засобів ППО. Кажуть, дословно, з нашої точки зору та з точки зору США затримок у поставках не було. Те, що постачалося в рамках програми ПУРЛ закупівлі зброї для України в США, рухається так швидко, як це дозволяє логістичні ланцюжки США. Додаткових пауз у цьому постачанні не було, заявив посадовець. Ну і також представник Альянсу наполягає, що взагалі постачання американських засобів ППО просто було побудовано таким чином, і зараз воно відбувається, що затримка, будь-яка навіть затримка з оплатою, про яку казали в Києві, як вони кажуть, не могло би вплинути на постачання взагалі. Тож ми черговий раз спостерігаємо, як Зеленський намагається свої провали та помилки перекласти на інших, і фактично, як президента ловлять на цьому, це ж іспанський сором, чи не все так однозначно? Давайте почнемо, мабуть, з технічної точки зору, тому що насправді, якщо казати про чи було не постачання ракет, чи був дефіцит ракет, тому що якщо ми кажемо про ракети до системи протиповітряної оборони, то дефіцит є насправді шалений. І з чим це пов'язано? З тим, що якщо зануритися в розуміння, як працює протиповітряна оборона, то як створювалася протиповітряна оборона, то більшість систем створювалася з розрахунку, щоб вони могли перехопити 86% засобів ураження, які летять по окремому об'єкту, який захищається цією системою протиповітряної оборони. І в випадку, коли летить 5 ракет, 86% – це круто. У випадку, коли летить 100 ракет, то 86% – це 14 пропусків. Тому тут треба зрозуміти, що логіка побудови систем протиповітряної оборони, які нам надаються західними компаніями або західними державами, вона розрахована під точковий захист окремих об'єктів, вона не розрахована під такі масовані обстріли, які здійснює Російська Федерація. Додатково треба зрозуміти, що якщо ми візьмемо аналітику, принаймні за той же самий листопад, грудень, січень, то ми бачимо суттєве зростання кількості застосування саме балістичних ракет по території України. Якщо в листопаді і в грудні було там 37-28% саме балістичних ракет під час обстрілів, то вже січень і перший обстріл лютого дорівнювали понад 60%. Тобто ворог бачить слабкі місця в системі протиповітряної оборони і навантажує, відповідно, ці напрямки. І якщо казати про балістичні ракети, які складніше перехоплювати, і додатково треба не забувати, що ворог використовує і той же самий «Циркон», і «Кінжал», і використовує Х-22, яка не є, по суті, балістичною ракетою, але перехоплюється лише системами, ракетами ПАК-3, які можуть кінетично знищити ракету, яка летить під кутом 30 градусів. Тому тут треба зрозуміти, що насправді є колосальна нестача ракет.
Я вважаю, переб'ю вас. Маленьке уточнення. Нам не вистачає ракет чи самих комплексів? Чи ракети комплексів. І комплексів теж? Ракети комплексів. Тому що давайте розподілимо, наприклад, на дві Я основні... про це хочу, щоб ви пояснили глядачам. Основні два напрямки. Перший напрямок – це балістичні ракети, для яких потрібна якісна сучасна система протидії, а краще не протиповітряна оборона, яку ми використовуємо, а системи протиракетного захисту. Те, що нещодавно купила Німеччина у Ізраїля. Дві системи ЕРО. Це система протиракетного захисту, яка спроможна перехоплювати балістику поза атмосферою. Тобто, умовно кажучи, навіть наслідків від падіння уламків немає. Тому що коли ракета «Іскандер-М» летить під кутом 30 градусів і її перехоплює ПАК-3 на відстані там 5 кілометрів над землею, ми розуміємо, що вона все одно будуть прильот і будуть вирви, які ми бачили поряд з будівлями, куди прилітала балістична ракета. Чому це і сприймається як прильот, а більшість каже, та це був прильот, це на який там нічого не збили. Насправді це збивають, але навіть такі вирви виникають за рахунок кінетичного падіння з великою швидкістю такого засобу ураження. Тому тут ми кажемо про те, що в Україні немає досі системи протиракетного захисту. Чому її немає? Тому що західні партнери її не хочуть надавати. А в світі чи достатньо систем протиракетного захисту? Недостатньо. Обмежена кількість, дві системи якісно, які мобільні, це Arrow і THAAD. Інші системи це зняти з американських есмінців і поставлені на території Європи. Тому тут насправді є колосальна, треба нам всім зрозуміти, що є колосальна відмінність філософії систем протиповітряної оборони, які створювались тут під час холодної війни, і те, що зараз використовується ворогом. Ворогом використовуються масовані комбіновані атаки, велика кількість балістичних ракет, велика кількість крилатих ракет. І навантажується додатково малий ешелон – це безпосередньо ударні безпілотники типу «Шахед». І тут ж знов-таки треба зрозуміти, якщо ми кажемо про «Шахед», який летить на висоті 200 метрів, це в кращому випадку, а вони можуть летіти і нижче. Ми бачимо його класичними системами радіолокації на відстані там 5 кілометрів. В кращому випадку, тому що, знов-таки, радіогоризонт є, закони фізики, і вони ніяк не можна їх розширити. І коли ми кажемо про те, що нам потрібно достатню кількість систем радіолокації, які можна було би закрити усю територію України, принаймні зробити декілька таких слоїв з боку загрози, з боку Російської Федерації, кордону Російської Федерації, тимчасово окупованої території, знов-таки у нас Чорне море, яке відкрите, то тут треба казати про те, що це повинно на кожному 20 квадратних кілометрів стояти РЛС-ка. Давайте повернемось, скільки коштує... Кожні 20 квадратних кілометрів? Так. А які гроші для цього потрібні? І от повертаємося до питання, які гроші для цього потрібно. Давайте подивимося, скільки коштує, наприклад, там Сабівська РЛС, яку ми використовуємо. Вона дуже класна. Жираф, вона може детектувати малопомітні, малорозмірні цілі. Тут знов-таки треба розуміти, що більшість класичних систем радіолокації, той ж самий Петріот, Шахед сприймає як птаха. Тобто він відкидає її як помилка просто. І так само інші там дрони типу Орлани і все це інше сприймалось раніше як малопомітна, малорозмірна, нешвидкісна ціль. Вона не могла обчислюватися класичними системами радіолокації. Тому треба казати про малий РЛС, які можуть працювати на малу відстань, але при цьому можуть бачити такі маленькі об'єкти. І ми тут повертаємося до того, що класичні системи, там от Groundmaster 200, які нам надаються Францією, вони там коштують від 5 мільйонів євро. Там РЛС-ку нещодавно посилили наші спроможності знов-таки системи Петріота, вона коштує там понад 20 мільйонів євро. Тому треба зрозуміти, що світ готувався к війні, коли буде запущено 5 ракет з умовою вдарити по якомусь об'єкту важливому. І потім іде авіація і все інше. Зараз така війна не відбувається. Війна відбувається за рахунок великої кількості засобів ураження. Але треба зрозуміти, що глобальна помилка всього світу в тому, що вони не дивились, як була побудована протиповітряна оборона Московського регіону. Тому що, якщо ми кажемо про Москву, навколо Москви було 2 кольця, в яких стояло понад 50 систем пускових, які були заряджені шаленою кількістю ракет-інтерцепторів протидії. Плюс додатково там близько 25 систем радіолокації, які стояли по колу і захищали Москву. Тобто Москва ще за радянських часів розуміла, що вона буде воювати кількістю. Ми те і бачимо на лінії бойового зіткнення. Вони воюють кількістю, вони не закидають залізом, закидають м'ясом. Тому тут треба зрозуміти, що ті сучасні системи протиповітряної оборони, які нам пропонуються західними партнерами, це те, що не працює зараз в такому ефекті, як вони були розраховані.
Треба змінювати саму логіку. Ми виграємо технічно цими системами, тому що вони якісно перехоплюють повітряні цілі, але ми програємо математично. Гаразд, давайте поговоримо про деякі речі. Ну, по-перше, поясніть нашим глядачам, чим відрізняється, наприклад, та ж сама балістика від крилатої ракети. Тому що переважна більшість людей вважає, що це все ж одна, це все ракети. Це все ракети. Балістична ракета заходить під кутом 30 градусів з великої висоти, і швидкість збільшується за рахунок кінетичного падіння, тобто падіння тяжіння, умовно кажучи. Якщо крилата ракета, це вона несеться з над поверхнею землі, у неї прогнозована траєкторія, у неї, і у балістична прогнозована траєкторія. Але давайте повернемося до того, що росіяни за час повномасштабного вторгнення суттєво модернізували балістичні ракети «Іскандер-М». Більше того, вони допомогли корейцям, Північної Кореї, суттєво модернізувати свої балістичні ракети. І якщо перша балістична ракета, яка була запущена по Україні, корейська, розвалилася в повітрі і впала на землю уламками різними частинами, то зараз вони вже можуть маневрувати і обходити навіть систему Петріот. Давайте повернемося до того, що у нас є проблема, що ворог активно використовує, наприклад, закидання, так як то кажуть, за воротник, да? Тобто коли ракету закидають за зону відповідальності, зону виявлення там засобу радіолокації систем Петріот. Тобто вибирають сліпі зони у системи, тому що кут розгортання антенни 120 градусів, і вони закидають ці ракети так, щоб ми не могли їх перехопити. Для цього потрібно що? Для цього потрібна більш сучасна система радіолокації, які бачать на 360 градусів, які можуть супроводжувати цілі. Знов таки, щоб перехопити балістичну ракету, у системи Петріот є лише 20 секунд. Це не прийняття виявлення, супровід, розрахунок траєкторії і перехоплення. Тому тут треба зрозуміти, що оці всі прольоти – це не провина повітряних сил. Це провина того, що ми воюємо технологічною зброєю, але у нас її недостатньо. Це перше. По-друге, вартість ракет шалена, який протидіє. Більше того, треба казати, що вартість шахет протидії навіть крилатим ракетам шалена, тому що умовно в ізраїльському сталевому куполі це найнижчий ешелон протиповітряної оборони Ізраїля, тому що там є ще праща Давида, є стріла, тобто декілька систем. І тут треба казати про те, що у них є ракети «Тахім», якщо не помиляюсь назва, яка вартує $50 тисяч. В принципі, це розумна ціна технологічного виробу, який в командному режимі, командний режим – це коли умовно засіб радіолокації, це очі системи протиповітряної оборони, бачать і супроводжують ціль, яку треба знищити, і підказують і супроводжують ціль, якою знищити треба. І в такому режимі збиваються ракети. І у нас немає зараз достатньо засобів радіолокації, які б могли б навіть дрони-перехоплювачі супроводжувати в такому режимі. А от тут є запитаннячка. Мені відомо, що в 23-му році Ізраїль передав Україні систему раннього оповіщення, яка дуже багато часу лежала на складах Збройних сил України. Спочатку вона лежала через те, що не встигли її використати при головкомі Залужним, потім при Сирському вона просто лежала, а потім сказали, що вона нам не потрібна, тому що вона не виконує свій функціонал. Але ж питання, чому вона в Ізраїлі виконує свій функціонал, а у нас ні? В чому проблема? Проблема в тому, що Ізраїль з розміром в Київську область. Якщо ми стягнемо всі наші системи протиповітряної оборони в Київську область, то це буде найзахищена територія. Треба зрозуміти, що ця система може бути використана, щоб якийсь, наприклад, ділянка фронту або ділянка кордону була б перехоплення раннього оповіщення по всіх тих шахедах. Це ж можна бути? Вона не буде ефективною під сучасні загрози. Знов-таки, давайте зрозуміємо, що ми кажемо про те, що у нас повинна бути якісна детекція по всій території України. Так. І тут потрібно наситити нашу детекцію з засобами звукової детекції, візуальної детекції, теплової детекції, пасивна, активна радіолокація. Тобто це купа сенсорів, які будуть моніторити і прогнозувати можливий маршрут руху повітряної цілі. При цьому за рахунок оцих сенсорів ми можемо зрозуміти, який це шахет, чи шахет з корисним навантаженням, чи без корисного навантаження, чи це Гербера, чи це там Італмаз дрон. І за рахунок великої кількості сенсорів ми можемо прогнозувати, що це за повітряна ціль, і потім ми вже переходимо до розподіленого перехоплення повітряної цілі. Умовно, коли ми розуміємо, що це, наприклад, дрон-шахет, який знаходиться на висоті 200 метрів, погодні умови дозволяють візуально відпрацювати по цьому шахеду, ми запускаємо дрон-перехоплювач. Якщо там є мобільна вогнева група, вона працює за рахунок там гармат, які у них є
там умовно під рукою, там камік турецький чи там це Браунінг буде, це вже таке інше питання. Тому тут треба зрозуміти, що оце якісна детекція і розподілене перехоплення, це куди треба рухатися. Будь-яка країна в світі до цього прийде. Хотілося б, щоб ми прийшли перші, і ми зробили цю систему, яку ми могли би запровадити, наприклад, запропонувати нашим європейським партнерам, для того, щоб не напропонували натомість нашим засобам радіоелектронної боротьби, які доволі шикарні є насправді, старі міги, а пропонували якісне озброєння, яке нам потрібно. Тому що коли ми кажемо, наприклад, про співпрацю з Європою і починаємо казати про експорт озброєння, тобто ми починаємо пропонувати Європі купувати українську зброю, але при цьому просимо у Європи надавати нам зброю європейську або американську. Можливо, тут треба побудувати діалог і зробити сумісне можливості, які будуть формувати таку колаборацію і створення доволі цікавих рішень, тому що умовно, давайте повернемось до основних питань. От у мене нещодавно була там велика зустріч з фінськими оборонними компаніями. Я говорю, хлопці, треба здешевлювати засоби озброєння, які ви робите. Тому що дороговартісні ракети, дороговартісні засоби радіолокації – це неефективно. Подивіться, що зробили китайці. Китайці зробили реверс-інженеринг американських радарів. І зараз по лінії бойового зіткнення у росіян купа таких радарів. Вони коштують там до $200 000, але вони заважають нашим безпілотникам. Але дивіться, при всьому цьому, хто заважає Україні випускати аналоги Рада-42 або Рада-82? Наскільки я розумію, потенціал у України є. Друге питання, яке я хочу поставити, а скажіть мені, будь ласка, от у нас, це одночасно може, до речі, нещодавно новопризначений міністр оборони пан Федоров заявив, що він ставить для себе мету зробити захисний купол для України. Наскільки це реально? Це політична заява, чи це можна реалізувати, або це можна реалізувати за 30-40 років? Це можна реалізувати за менший термін. За який термін? Перший, я думаю, що за 5 років можна зробити це. На жаль, за 5 років це теж дуже великий... Ну, це непогано, 5 років це швидко. Це непогано, але для цього потрібно об'єднати зусилля. Перше, що я дав велике інтерв'ю після призначення Федорова, що я очікував, що буде створення інженерної ставки. Це те, чого не вистачає Збройним силам, це єдиної стратегії розвитку ОПК і єдиної стратегії розвитку озброєння, які ми використовуємо на лінії бойового зіткнення, для того, щоб зрозуміти, як ми і чим ми воюємо. Інженерна ставка було б порятунком в даному питанні, тому що були б зібрані інженери, які б запропонували насправді цікаве рішення щодо певних напрямків, в яких ми можемо просідати. Доцільно було би сказати, що навіть призначені радники до міністра оборони зазначали, що вони теж виступають за те, що була б інженерна ставка. Стосовно куполу, знов-таки, давайте повернемося до того, що насправді це можна реалізувати. Є розуміння, як побудувати цю систему. Більше того, європейські країни вже починають рухатися в цьому напрямку. Тому що, наприклад, та ж сама Данія і Швеція зараз замінює стратегічні засоби радіолокації на більш тактичні. Тобто це те, що я казав, кожні 20 кілометрів стоять швидко розгорнуті системи. Або стоять сенсори, які допомагають реагувати на загрозу, або стоїть система радіолокації, які бачать малопомітні, малорозмірні ударні безпілотники. Тому, повертаючись до запитання, як нам це зробити, на це теж є у мене питання. Я активно підіймаю, перепрошую за тавтологію, питання стосовно того, щоб, наприклад, деякі державні підприємства, які за часи Радянського Союзу розробляли деякі засоби радіолокації, деякі види озброєння, могли передати... Скавчуге питання. Це якісна система, але вона потребує допрацювання під сучасні загрози. Але, безумовно, треба казати про те, що є низка робочої конструкторської документації, яка була надбанням або Радянського Союзу, або була створена частково, там, допрацьована зараз для передачі українським приватним компаніям, тому що приватні компанії показали себе набагато краще, ніж більшість державних підприємств стосовно створення з деяких видів озброєння. І для того, щоб зробити умовно об'єднання, тобто робоча конструкторська документація, яка була би доопрацьована приватними компаніями і створені ті продукти, які нам потрібні. У нас є шалена потреба в засобах радіолокації. Є підприємства державні, які мають робочу конструкторську документацію. Питання, як це зробити,
дуже легко. Компанії, які готові отримати таку документацію, зобов'язовуються там надати потім якусь технологію, яка буде працювати і будуть в певних рамках пов'язані з тим, щоб це зробити. Тому тоді це буде правильна взаємодія між державою і приватним сектором. Це буде умовно державне приватне партнерство, яке дозволить розвиватися і дозволить деяким українським компаніям не повторювати шлях інженерів, які були пройдені, які інженери пройшли в 80-х роках. Тому що іноді приїжджаєш до хлопців, які розробляють там засіб ураження на реактивній тязі, і вони показують тобі двигун реактивний Фау-2, які вони реверснули. Тобто двигуни, які придумали в 44-му році, а вони самі з самого початку це проробили. Потім ще є купа інших рішень. У нас є прекрасний мотор Січ, в який я працював, Івченка Прогрес, де є купа робочих документацій з реактивними двигунами, а ми ставимо на наші ракети, ставимо реактивні двигуни не українського виробництва. І оце питання до того, коли ми повертаємося, яке я постійно озвучую, що, на жаль, Україна не перейшла на військові рейки, держава. Перейшли на військові рейки українці. Українці, які робили купу революцій для того, щоб жити краще. Українці, які створили 1500 оборонних компаній, які зараз забезпечують сили оборони різноманітними засобами. Але ці засоби створюються по якому принципу? Військові звертаються до нас, ми спілкуємося і вигадуємо, чим можна буде воювати нашим військовим. Подивіться, що зробила Британія в запиті щодо балістичних ракет. Те, що пообіцяли Україні. Нам потрібна балістична ракета, вартість якої буде не дорожче $1 мільйон. Нам потрібно, щоб вона літала на відстань 600 кілометрів і умовно технічні характеристики. Хто із компаній готов це зробити? 3 компанії погодились. 3 компаніям надали гроші, компанії повинні повернутися через півроку вже з робочої документації і через рік вже повинні надати зразки для випробування. Як відбувається у нас? Хлопці, що ви можете запропонувати? У нас є засіб радіоелектронної боротьби, який може підмінювати координати дроном шахедом. Що вам потрібно? Гроші, щоб зробити? Ну, знайдіть гроші, зробіть, покажіть, що вона працює, тоді ми вас купимо. Ну, може сміятися, може не сміятися, це життя, але якщо реально на це дивитися як на вирішення проблем, мені здається, що тут потрібно все ж таки трохи здорового глузду, більше нічого не треба, бо мізки якби або креатив є, технологічне напрацювання є, а здорового глузду не вистачає. Але у нас просто, я перепрошую, що перебуваю, у нас просто треба зрозуміти, що у нас частина суспільства живе в 2-3 тижнях, Арестович. Так нічого не змінилося. Тут і всі очікують, що от зараз ідуть активні промови про перемовини, про якісь вибори, а війна продовжується. Гинуть люди. От тут мене переконувати не треба. Це я не вам переконую, я розповідаю слухачам, тому що ви розуміли, чому у нас немає стратегічного бачення щодо створення деяких видів озброєння. Чому у нас відсутнє стратегічне бачення, про котре я постійно, під час кожного ефіру я постійно наголошую. У нас відсутнє стратегічне бачення. Ми зараз створимо засоби, які будуть протидіяти шахедам з межзв'язку, але ми будемо створювати засоби і лише в тому діапазоні, який межзв'язок зараз працює. Ворог післязавтра змінить діапазони. І ми будемо шукати знов рішення. А чому ми не зробили це зараз? Тому що це дорого. І коли ти до військових приходиш, вони кажуть, ми це не купимо, тому що у нас немає стільки грошей, і воно зараз не є потрібно. А ти поясниш, це ж стратегічно важливо, це на майбутнє. Ну, дивіться, у нас президент заявляв, якщо не помиляюсь, що в нього немає часу на стратегічне мислення. Що ви хочете від виборців? А, до речі, виборці були на всіх рівнях і на різних посадах. Тут не тільки треба казати звичайні пересічні громадяни. Тому тут окрема історія. Питання зенітних дронів. Знову президент обіцяв до кінця листопада на день буде 600-800 зенітних дронів, а далі біля 1000-1200. І рахуючи так, якщо вночі прилітає 200 шахедів, і у нас є приблизна кількість потрібних нам операторів дронів, то питання шахедів повинно зникнути. Але шахеди і далі створюють величезні проблеми. В чому проблема? Не вистачає пілотів, не вистачає дронів, не вистачає здорового глузду, чи є якась інша проблема? Будь-який засіб ураження, який може перехопити повітряну ціль, є ефективним. Відсоток ефективності від того, як ми його застосовуємо.
Коли ми кажемо про дрони-перехоплювачі, треба розуміти, що для цього потрібен пілот. І, по-друге, ми вручну заходимо на об'єкт, який треба уразити. Тобто ми пілотуємо дрон-перехоплювач в режимі погоня за шахедом, який треба знищити. А тепер давайте подивимося, що роблять росіяни. Росіяни запускають більше дронів в поганих метеоумовах для того, щоб використовувати хмари як основний елемент прориву нашої системи протиповітряної оборони. І тоді дрон просто перехоплювач неефективен, тобто він не бачить, куди йому летіти, тому що у нього умовно ніжній край або там умовна відстань, яка йому дозволяє бачити, не бачить цей засіб, який треба знищити. Умовно, треба сказати, що можна було би довести в зону ураження до 100 метрів, до 50 метрів до шахеду, але для цього потрібно що нам? Потрібно кількість засобів радіолокації кожні 20 квадратних кілометрів, які би могли б завести чітко, принаймні, хвіст шахеда. Для цього нам потрібна достатня кількість засобів ураження, засобів радіолокації, які би дозволили нам би дотягнути, допілотувати дрон-перехоплювач на потрібній висоті, з потрібною швидкістю. Тобто це вже йде балістичний калькулятор, який дозволяє нам довести, умовно, там до 10 метрів, коли вже навіть в хмарах можна побачити. Тому тут питання більше до того, що дрон-перехоплювач є ефективним видом озброєння, але як то кажуть у пілотів, коли мільйон на мільйон, коли погода якісна і все видно. Зрозуміло. А чому, але я не розумію іншого, чому у нас досі нема своїх шахедів? Ми не можемо скопіювати, ми не можемо відтворити. У нас є інші, я знаю, але аналог шахеда в такій же масовісті у нас немає. У нас є величезний зоопарк, до речі. Але ж я добре знаю, що таке обслуговувати зоопарк і працювати з ним. Давайте почнемо з того, що FP2, котрий коштує $58 000, який зафукали за ціну, стоїть в 4 рази дешевше, ніж лютий Антонова. Державного підприємства. Приватний дрон коштує дешевше. Чи він може коштувати дешевше? Може. Може коштувати дешевше. Може. І набагато. Для цього що треба? А що для цього треба зробити? Масштабувати спроможності і знайти локалізацію деяких комплектуючих для того, щоб виробляти в великої кількості. Що зробило Росія? Або зменшити маржу, яка може бути невиправданою. Тут я не буду оцінювати це питання, тому що насправді тут я можу навіть не погодитися в деяких напрямках, тому що, вибачте, більшість приватних компаній при цьому інвестують свої власні кошти в розробку. Я не сперечаюсь, а ви сказали про Firepoint. Компанія, яка отримала доступ до неймовірних ресурсів з боку держави. Компанія, на яку керівництво країни спрямувало іноземців, щоб вони фінансували цю компанію. Питання з залученням фінансових ресурсів тут не стояло. Тут стояла геть інша історія. І я нещодавно розмовляв з данцями, вони кажуть, що Firepoint було найбільше сприяння у всіх напрямках. І по проханню керівництва України. Я скажу з точки зору технічної. Так. Застосування і більшість військових, які їх застосовують, і з точки зору технічного рішення, як він зобраний, вони доволі непогані. А я не про це кажу. Насправді, я ж кажу, я не можу оцінювати деякі політичні, а я кажу про технічні частини. Тут я би казав про те, що це насправді, на мій взгляд, дивіться, знов таки, давайте почнемо з того, що держава вимагає зробити засіб ураження для шахеда, який буде коштувати там $5000. Я кажу про те, що засіб повинен коштувати 25-50 тисяч доларів, тому що він буде технологічний і цікавий, він буде правильний, він буде спроможний, а це не буде використано, наприклад, китайські тепловізійні камери, які пофарбовані лінзи, а не нанесені, наприклад, там вакуумним шляхом, що дозволяє, наприклад, на камеру наносити деяку рідину, яка може працювати для того, щоб дрон працював в поганих метеоумовах, умовно кажучи, коли ми кажемо про мінусову температуру. Тут треба розуміти, що якісь такі маленькі спроби здешевити призводять до того, що технологічно він втрачає спроможності великі. Знаєте українську приказку? Дешева рибка, погана юшка. Я її трохи там, скажімо, причесав цю приказку, але звучить вона дуже схожа. Але тут є ще один момент. Коли є ціна, наприклад, яйця по 17 гривень, а вони коштують майже в 10 разів дешевше, це теж запитання. Тому тут питання, де тут співмірність
ціни, якісті і ефективності. Бо для зброї останнє найважливіше – ефективність. І от тут важливо, що рішення, які сьогодні є в Україні, ще раз кажу, вони, ну, я б поставив під питання ефективність використання. Поясню чому. Ми бачимо результат з прильоту 200 дронів наших і з питання 200 дронів російських. Так, ми не б'ємо по жилій інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі, але ж і влучань більше по об'єктах, які визначені як цілі, ну, у нас не найкраще. Я хочу тому і запитати, може тут питання навіть тоді не в якості, а в кількості, може одночасно варто запускати, ще раз, я не експерт, я вас запитую, не 200, а 400 дронів, щоб влучання було, щоб завантажити так ППО противника, щоб просто вони пропускали наші дрони. А ми можемо стільки купити дронів для того, щоб запускати по території Російської Федерації? Це запитання, але коли стоїть Не питання можемо. виживання, коли стоїть, а в чому проблема створити таку кількість дронів? Для цього потрібно, щоб український ринок ОПК працював в більш прозорих умовах співпраці з Європою. Тобто тут ми кажемо про експорт озброєння. Вибачте, пане Анатолій, але ви самі зачепили. І тут ми заходимо на тему експорту, а саме експорту заліза і технологій. Ну, давайте відверто ж казати. Поки що ми кажемо поки що держава каже про залізо. На жаль, не каже про технології. Чекай, отут я вам дещо скажу. І в мене є декілька приятелів, з якими я комунікую, і вони зараз, отак сталося, один з них працює зараз інструктором в Колумбії, працює, цікаво, в приватній компанії, яка обслуговує державу. Це дуже важливе уточнення, тому що це треба розуміти. Більше того, вони протидіють незаконним збройним організаціям, але це окрема історія. Так от він каже, що ті дрони, які там використовують, це ті технології, які в Україні навіть ніхто не чув. Вже. Там навіть є така історія, коли він мені пояснював, РЕП тушить і перемикається на геть інше, там якби, ну, головка на геть інше статі. При тому до 5 разів може одночасно. І це неймовірно, каже, це допомагає виконати завдання. Але що цінують в українських військових, які залучають, це досвід, вміння працювати в різних умовах, на різних крилах. Що він каже? Він каже, що ми відстаємо по технологіях вже. А залізо, це його слова, знову, я не є експертом, а залізо, говорить, що китайське, це ж не важливо. Зібрати можуть те ж саме, що в нас, і там можуть зібрати. Питання в технологіях. І ті технології, які в нас є, незабаром можуть скопіювати навіть наші партнери, якщо не буде спільних процесів, спільних проєктів, які зможуть і захистити, ну, не тільки через авторське право, а по багатьох інших процесах, а також і не допоможуть реалізувати ці проєкти за кордоном. Наскільки він правий? 2013 рік в ООН приймається закон про експорт озброєння. Україна підписує закон, але не ратифікує. У 2008 року Євросоюз підписує закон, який називається Кодекс поведінки експорту озброєння. Прозорі умови, зелений коридор для Європейського Союзу для співпраці всіх європейських оборонних компаній між собою без будь-яких там узгоджень. Якщо ви хочете продавати десь вже в Пакистан або в Африку, в Індію, тоді ви насилаєте запит на те, щоб продавати зброю туди. Якщо всередині Європи, то відповідно все є вже правила і норми. Що відбувається в Україні? В Україні з початку повномасштабного вторгнення не працювала міжвідомча комісія, яка дозволяла продаж або експорт зброї. Зараз вона запрацювала, і президент зауважив, що ми відкриваємо там можливість експорту озброєння, але при цьому не вирішено питання на законодавчому рівні – це збереження IP, збереження технологій, право власності, ще купа інших елементів, які би захистили наших виробників перед тим, як вийти в Європу.
Супутно треба казати про те, що якщо б ми ратифікували деякі європейські норми, ми могли би працювати по зеленому коридору з європейськими компаніями і при цьому створювати сумісні продукти і бути захищеними, якщо держава б захистила б нас, наприклад, там в певних авторських правах. При цьому треба зауважити, що ці європейські норми дозволили б нашим українським компаніям в судовому порядку вирішувати спори, які б виникали б на території юрисдикції Євросоюзу, і ми б працювали в юрисдикції європейських прав і вимог, які ратифіковані в Україні. Тому тут постають розбіжності, і тому можна казати про те, що в принципі так насправді більшість рішень, які ми можемо запропонувати зараз Європі, вони скажуть, що нам це не потрібно вже, розумієте? Там ну давайте ми вам Міг-29 не дамо за те, що ви там можете нам FPV-дрони дати, які ми в принципі купуємо в Китаї. І насправді найдорожче, що є у нас, це наша винахідливість українська, яка свого часу винайшла дрони на оптоволокні, але Росія їх масштабувала. Свого часу винайшли ми дрони, які душеві дрони ударні, замінити артилерію, замінити інші засоби ураження, але Росія їх масштабувала. Тобто нам не вистачало оцих можливостей щодо масштабування, щодо спроможності фінансів для того, щоб ми могли створювати комфортні умови для того, щоб розвивати наш оборонно-промисловий комплекс. Тому, в принципі, більшість українських компаній приватних, так само як і я, виступаю активно за відкриття експорту зброї, але знов-таки для цього потрібно побудувати якісну інфраструктуру, яка буде передбачати не просто експорт заліза, а і трансфер технологій, і експорт технологій. Важливе питання трансферу технологій. Коли ми запропонуємо Євросоюзу створити єдину систему протиповітряної оборони, те, що не вдалося Євросоюзу двічі зробити, тому що давайте пригадаємо, перше, спочатку повномасштабного вторгнення Європа створює Небесний щит Європи, в який входить купу там європейських держав, але після того, коли визначили, що основна система буде протиповітряна оборона Петріот, Франція і Італія виходить, тому що вони передбачали зробити це, вони передбачали, що це буде можливість фінансувати їхню систему і покращити її до можливості перехоплення балістики. Потім ця, так би мовити, ініціатива випала на те, що вони там збиралися і викликали свої там занепокоєння, коли Росія обстрілювала їх дронами. Потім з'явилась стіна дронів, яку Європа захотіла створити. І це все у них вийшло публічно, активно, але не дійшло якогось логічного розуміння, як це зробити. І більшість держав зараз фокусуються всередині своїх рішень. Тому тут Україна могла би постати тим технологічним і інженерним хабом, який би зміг би побудувати якісну систему протиповітряної оборони, випробувати її на собі і вже потім імплементувати європейські держави. Натомість отримати разом з цими ж натомість отримати ті ж самі засоби радіолокації, тому що те, що я постійно кажу, ну давайте, от наші що це у вас таке? От на виставках в Європі, що це у вас таке? Це у нас дрон. А що ви виробляєте? Ми виробляємо ракети класу повітря-повітря. А чому ви, наприклад, той ж самий Мітеор, який літає на 200 кілометрів, чому не збільшити відстань роботи на 250 кілометрів? Тому що ця зброя потрібна активно для захисту повітряного простору від там кабів російських, які у нас є зараз активною загрозою. До речі, ті ракети, які ми досі не отримали. Тому тут ми кажемо про те, що кооперація. Ми повинні не просто пропонувати там Європі щось купити, і вони у нас це поцуплять, зроблять, ну скажуть, молодці, дякую вам. І потім буде там, нас експорт дозволено, а продавати немає чого, тому що Європа вже це сама виробляє. Ми бачимо велику кількість інженерів, які хантеряться з боку Європи для того, щоб забрати от ці знання і ці можливості. Тому що, в принципі, більшість інженерів, які працюють в оборонних компаніях, їм не потрібно, знаєте, на флешки щось вивозити, вони вивозять це в голові. І тому тут треба зрозуміти, що насправді треба зробити такі умови, під час котрих би європейські оборонні компанії хотіли відкривати виробничі потужності в Україні, і створювати сумісне підприємство з Україною. Але те, що ми бачимо на кейсах деяких оборонних компаній України, давайте пригадаємо Арчер, який виїхав за кордон і почав виробляти там. Нагадайте, будь ласка, а що відбулося у Арчера в Україні? Ну, тому що так буде здаватися, що вони втекли, тому що силові структури робили певні перевірки, які навмисно перешкоджали їх діяльності. Давайте, ну знов таки, давайте повернемось до того, що у нас, от чому я кажу, що немає прозорого законодавства щодо експорту технологій, і умовно моя співпраця з якоюсь європейською державою або з європейським концерном без вибудованого бюрократичного шляху дозволу у держави підпадає під 333 статтю, це державна зрада.
Я вивіз технології. Тобто я свої знання вивіз, я вивіз технології. Тому Я що більше це скажу. стратегічний об'єкт. Ну, тобто зброя – це стратегічне значення для держави, але я цю зброю виношу. Я більше скажу, в мене є близький приятель, який займається турелями, і він каже, що нещодавно відбулося, якраз захантили двох важливих інженерів, які, ні, вони навіть не вивезли технології, їх захантили, тому що вони можуть знайти рішення під поставлені задачі, які є сьогодні у тих країн. І от це найстрашніше, що замість того, щоб працювати з дому, вони працюють там. При тому, що це замовлення могли поставити ці компанії, але ні, ви правильно сказали, навіщо це робити? І ще один момент, дуже цікавий. Давайте поговоримо про лякалки. От дуже часто лякалка, ну як так, ми можемо щось продавати на Захід, замість того, щоб відправляти це на фронт. А що можете сказати тут? Ну, давайте почнемо з того, чи є у нас гроші купити, щоб тут ми могли забезпечити. Давайте подивимося, знаєте, от коли кажуть, що ми розпродамо всю зброю там десь туди, то постає питання, а давайте згадаємо. Але це найвідоміша лякалка. Зараз ми все продамо і нам треба воювати буде саперними лопатками. Треба зрозуміти, що ми збирали кошти нашим військовим з першого дня повномасштабного вторгнення. З 2014 року збирали кошти постійно нашим військовим. І зараз продовжуємо збирати. То, мабуть, це відповідь на те, що у нас не вистачає не зброї, а коштів. І давайте зрозуміємо, що більшість українських компаній, які виробляють засоби радіоелектронної боротьби, FPV-дрони, системи детекції, роблять максимально дешевий засіб для того, щоб їх перші могли купити самостійно військові, або волонтери, або за якісь там кошти надходження з міських бюджетів, які виділяються військовим частинам. Немає що сказати. До речі, я думаю, що якщо б держава відправляла не двушечки на Москву, а двушечки на компанії, які виробляють не тільки дрони, а все, що необхідно для фронту, то, може, і доля волонтерів була б менша, ніж сьогодні. Ну, тому що, давайте відверто, мене досі дивує, як ми купуємо автівки для військових, а для поліції чомусь купує держава. Держава не вважає, що військовим автівки потрібні, чи як? У мене багато запитань по цій темі. Але повертаючись до питання дронів і до питання взагалі продажу технологій, всього іншого і зброї. Сьогодні, чи правда, що, скажімо так, бенефіціарами цього дозволу будуть тільки ті компанії, які близькі до керівництва країни, або які мають узгодження на вищому рівні. А, скажімо, умови не для всіх однакові. Чи це знову там помилка? Давайте скажемо про те, що є міжвідомча комісія, яка приймає рішення, кому можна продавати зброю, кому не можна. Так, я ж вам про це кажу. Поясніть, будь ласка. Бо давайте так, у нас же всі тварини рівні, але деякі рівніші. По Орвелу. Знов таки, по Орвелу, давайте, я не про політичне питання, але просто тут сам факт наявності міжвідомчої комісії, про те, що я казав. Чому я кажу про те, що повинно бути прозорі правила і зелений коридор з Європою як найближчим союзником України, які зацікавлені в технологіях України, які готові постачати Україні для того, щоб Україна воювала замість Європи. Більшість європейських країн вже, дякувати Богу, нарешті на 4-й рік війни починається зрозуміти. Тому тут треба казати про прозорі умови, які дозволять розкрити руки ринку. І повірте, більшість компаній, які забезпечують сили оборони зброєю, працюють виключно для того, щоб перемогти ворога. Це точно не про заробіток грошей, це більше про те, щоб створити, насправді, захистити нашу країну і вигнати росіян з нашої землі. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, це запитання до вас як до військового, хоч і в резерві, і до людини, яка займається технологічним вирішенням військових питань. Україна вистачає потенціалу, щоб змінити правила гри на полі бою? Потрібно радикальні зміни в підході. Давайте почнемо з того. Давайте почнемо. У нас прекрасна новина, що ми отримаємо 140 гріпенів і 100 рафалів. В 30-му році, правда? Я хотів з вас сказати, що ви несете... Але давайте просто питаємо. Не в 30-му році, через 10 років. Це офіційна інформація. Більше того, шведи сказали, що якщо ми сьогодні заплатимо, то перший літак ми отримуємо через 2,5 роки. Через 2,5 перший.
А виконати все замовлення за 10 років буде вкрай складно, тому що ми не єдиний, хто замовляє, і треба зробити передоплату. Але цих 50 мільярдів у нас немає. Тож в кращому випадку, якщо сьогодні ми їх знайдемо, ми отримуємо їх в 36-му році. От давайте почнемо з того, щоб навіть отримати в 36-му році, і щоб ми могли умовно експлуатувати ці літаки, нам потрібно більше пілотів. Нам потрібно більше інженерного складу, який буде обслуговувати. Хтось бачить бікборди по території України, де би призивали би, наприклад, стань пілотом F-16, стань пілотом там школа, і яка буде тебе підготувати до сучасних літаків. Захищає українське небо. Знову таки, повертаємося до іншого питання. У нас ми хочемо отримати ці літаки, ми не маємо кошти. Де ми можемо ці взяти кошти? Ми можемо сказати, щоб Європа заплатила за нас ці кошти, тому що ми захищаємо Європу. Окей, Європа каже, а що ви ще можете нам за це запропонувати? А давайте ми запропонуємо вам деякі рішення технологічні або знов таки ті системи, які ми отримали за рахунок досвіду, який ми отримали під час війни. Тому тут повинен бути діалог з Європою. Треба зрозуміти, що одним нам війну цю витягнути буде складно. Тому треба казати про діалог з Європою, з тими країнами, які йдуть нам на зустріч. Я би сказав, що про те, що Балтійські країни, Фінляндія, Данія дуже активно допомагають. Франція дуже цікаве рішення пропонує нам стосовно систем радіолокації, щодо систем протиповітряної оборони, тому що Франція, в принципі, цілком може стати бенефіціаром системи протиповітряної оборони, яка буде європейським Петріотом. І тому тут треба казати про те, що треба не просто штовхати європейців і казати нам, давайте нам зброю, давайте нам там гарантії безпеки, давайте нам там військових, а треба казати, а давайте ми подумаємо, як ми можемо виграти війну у росіян. Що ми можемо зробити, що ви можете зробити, яку зброю ми можемо виготовляти ми, яку зброю будете виготовляти ви. Тому що те, що ми бачимо, те, що я на військових виставках у Європі, ми бачимо конкуренцію. Всі конкурують між собою, як краще зробити якийсь засіб озброєння, причому не факт, що цей засіб озброєння частково, наприклад, пройшов там випробування в бойових умовах. Тому що українська зброя, коли виїжджає там на яких виставках, так це battle-proof, тобто це те, що було випробано під час війни. А більшість європейської зброї – це їх вигадки або рішення, як вони передбачають протидію. І вона дороговартісна, вони між собою конкурують, але просто треба зрозуміти, що тут питання зараз не в конкуренції, питання в тому, щоб об'єднати зусилля для того, щоб перемогти ворога, а потім вже можна цю зброю, яка буде виготовлятися Made in Europe, продавати по всьому світу, тому що вона була battle-proof, тобто вона пройшла бойове випробування. Тому я призиваю до стратегічного бачення, яке би могло би дозволити нам передбачати наші подальші дії, створювати, наприклад, вирішити питання альтернативної служби. Для того, щоб, наприклад, людина, якщо не хоче воювати, то вона може піти підметати або прибирати сніг в військовій частині, а не робити це військовим. Тому що коли приїжджаєш до військового вузу і бачиш, як курсанти підметають вулицю, то в мене питання, за 30 років щось змінилось? От я був курсантом, і я підметав, і зараз те ж саме. Ми повинні, якщо ти йдеш в вуз і ти покращуєш свої бойові можливості, ти будеш захищати державу, ти повинен кожного дня виточувати свою майстерність в учбовому класі або на полігоні, але не підмітати вулиці, не фарбувати траву. Нема чого додати. Єдине хочу що згадати, що зараз компанія Франкбург, естонська компанія, яка випускає дрони, протишахедні дрони, повідомила, що вона закінчила роботу над дроном Марк 1, який, увага, пройде випробування в бойових умовах в Україні. Після чого буде інтегрований в європейську систему безпеки, і там найцікавіше, що боєголовка, вона не з металу, а з шматків скла. Це дуже цікава історія, це здешевше, доволі помітно. Само собі, а до речі, теж борються за собівартість дуже помітно. І хочуть, щоб воно коштувало математика війни. Так, вони хочуть, щоб воно коштувало менше $800 за кожен дрон. Я про що говорю? Що дуже цікаво, європейці, я дуже люблю Естонію, відверто кажу, але мене трохи дивує, коли естонці випробовують у нас і потім, тому що ми стаємо великим полігоном, і потім це реалізовують в Європі, а у наших компаній
такого немає, такої можливості. Бо дуже часто випробувати на полі бою можемо, а от далі на кордоні кажуть стоп. Або, і це мені теж казало декілька людей, або хочуть долю чи відкат, і тоді тобі відкривають ворота. Інакше ні. Не знаю, будете ви підтверджувати чи спростовувати це, можете взагалі зараз промовчати, тому що я розумію про перспективи. Я скажу так, що перспективи випробування українськими компаніями на лінії бойового зіткнення немає проблем, насправді. Велика кількість Ні, я про це про інше працює. говорю. Про те, щоб потім перевести це і технологічно реалізовувати в Європі. Якщо реалізовувати, наприклад, за кордон, потім пропонувати, знов таки, давайте, як деякі технології дуже швидко втрачаються. Якщо ми кажемо про FPV-дрони, які працюють на лінії бойового зіткнення, то вони ефективні всіх ровно 6 місяців. Знов таки, ми можемо зробити FPV-дрон ударний, який буде з радіоканалом, і він буде ефективний, він буде працювати під засобами радіоелектронної боротьби. Більше того, він буде з можливістю позначки свій-чужий, але це буде дороговартісний дрон. Ну, ми не можемо зараз це собі дозволити, тому що нам треба 200-ти росіян. Тому нам потрібна купа дешевих дронів. Розумієте? Тобто ми пов'язані, у нас немає достатньо грошей для того, щоб зробити технологічне рішення, які будуть перспективні і не будуть змінюватися кожні півроку. І, до речі, тут я вкотре буду казати про те, що якщо на початку повномасштабного вторгнення я готовий був і підтверджував, що технології змінюються кожні півроку, то зараз я кажу про те, що, вибачте, але у нас зараз кожні півроку просто змінюється фокус уваги. Теж може бути. До речі, нещодавно я дивився один рекламний ролик з Китаю. Вони почали виробляти величезну кількість різних модифікацій дронів маток, які несуть на собі, знаєте, такі дрони, які скидають і їх використовують або випускають. І я розумію, що це для них нові перспективи. Більше того, нещодавно я почув, що це почали використовувати росіяни. Не знаю, може якраз китайці випробовують через росіян теж на фронті. Питання в тому, що, знову, чи встигаємо ми, чи не встигаємо сісти в цей потяг. Щоб потім не казати, не встигли, знову придумали, але не встигли. Пане Анатолію, що я хочу запитати? Останнє запитання, я вас відпускаю, буду цінувати ваш час. Скажіть мені, будь ласка, на сьогодні, наскільки Україна взагалі в трендах, світових трендах, чи все ж таки Україна сьогодні переслідує тільки одне, саме в створенні дронів? Дешева, ефективна сила. Саме дешева на першому місці. Чи все ж таки у нас є структури, які займаються технологіями, підключенням штучного інтелекту і розуміються, що це потрібно на майбутнє? Чи це розробки не для українського ринку? У нас є безпілотники, які по своїй технологічності відповідають сучасним літакам. Тобто це як зменшений корпус. Да, тобто є, я кажу, у мене були можливість доторкнутися до деяких частин безпілотників, які мене, як людина, яка 14 років в авіації, 8 років в екіпажі, дивувала просто, що так ми змогли повторити. Тому тут треба зрозуміти, що є потреба засобу, який використовується на велику дистанцію в тривалому часі. Це якщо ми кажемо про дрони-розвідники, а є дрони, які потрібно там в одну сторону долетів. Знов таки, давайте зрозуміємо, що є дрони, які в одну сторону долетів під керуванням пілота, а є дрони, які в одну сторону долетів під керуванням штучного інтелекту. Але це буде дорожче. Але тоді ми суттєво скорочуємо застосування особового складу. Тому що один пілот 25 хвилин виконання бойової задачі, або один пілот і 50 дронів, які виконують 25 хвилин задачі. І одразу ж 50 за 200-них цілей російських. Тому тут треба зрозуміти, що насправді ми повинні вийти з режиму економії, вийти в режим технологічної відповідності. Безумовно, ми зараз не кажемо про пентагоновський бюджет. Ми кажемо про те, що це в рамках сучасної війни повинно все ж таки шукати технологічне рішення, локалізувати свої спроможності в Україні. І Європі теж треба локалізувати свої спроможності, тому що давайте пригадаємо, що в 24-му році директор Rheinmetall заявив: хлопці, а ми на 70% залежні від Китаю стосовно бавовняної целулози. Ми не можемо виробляти стільки пороха. Так давайте купимо у Китаю. Так Росія вже купила все. А завод, який виробляє GMT ракети для Patriot, коли сказали, що їм потрібно деякі були метали, теж в Китаї. І у нас теж залежність від Китаю дуже шалена. Стосовно оптоволокна, яке зараз Китай підняв ціну в 4 рази, якщо не помиляюсь.
на інші засоби. Тобто ми кажемо про те, що двигуни, ми можемо виробляти їх в Україні. Оце теж дуже болюче питання. Ми можемо виробляти двигуни в Україні. От, з фінами зустріч була у мене, вони можуть виробляти двигуни у себе в країні. В яких обсягах? Ну, в тих обсягах, які ви хочете заказати. А ціна яка? Ну, є ціна дорожча, тому що у нас немає таких замовлень, як у Китаї. І питання: а не хоче Україна, наприклад, для локалізації своїх спроможностей виготовлення всередині країни певних комплектуючих розробити програму, яка би дозволила б, там зменшила б податкове навантаження, або спростила б ще якісь додаткові тягарі є на які компанії для того, щоб вони почали виробляти, і вартість двигуна для FPV-дрона відповідала би китайській. Скорочення логістики, скорочення можливостей, розгортання власного виробництва і поява заводів в Європі, які виготовляють комплектуючі для сучасної зброї. А тут, де можна взяти на це гроші? Повірте, якщо б були б прозорі умови і ратифіковані міжнародні закони щодо експорту озброєння європейські і ООНовські, Європа би спокійно надавала гроші українським виробникам, інвестувала в них, розуміючи, що вона може в європейському суді доказати якийсь спір, а не перетягувала до себе в Європу, тому що тут їм комфортні. І більшість українським компаніям комфортні працювати в Європі. Чому? Тому що, як розповів мені один власник польської компанії, податкова телефонує і каже: у вас там помилка, виправіть, будь ласка. Так. А у нас податкова вже приїжджає. Я ж кажу, правила гри зрозумілі, і це головне. Вони є, вони існують. І там намагаються берегти ту, скажімо там так, не чіпають гусей. А у нас гусей общіпують. Це великі різниці. Пане Анатолію, я вам дякую за сьогоднішнє спілкування. Дякую за те, що ви привідкрили завісу інформації з цього питання. Сподіваюся, що побачимось і почуємось. Дякую вам за те, що пояснюєте людям, що відбувається справді. До бачення. Дякую. На все добре. Друзі, ну що, я думаю, що багато інформації. Далі працюйте з нею, використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати. Будете, по-перше, розуміти, куди рухається країна, по-друге, як мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив, як для держави, так і для суспільства, як для виробників, так і для бюджету. І це важливо. Ну, а головне, як завжди, прошу, не забувайте, що головне підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднувати ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка забезпечує те, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Ну і сподіваюсь, ви підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. А також не забули бути активними завжди. Дякую вам. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.